Робимо просту та гарну зачіску – фонарики або ліхтарики. Ділимо волосся навпіл. Таку зачіску зможе зробити будь-яка матуся. Я не перукар, але мені ця зачіска дуже подобається, я її люблю робити. Робиться вона просто і легко. Ділимо волосся навпіл. З однієї половинки починаємо плести ось такі маленькі хвостики. Перший зробили хвостик, другий, а в третій хвостик будемо вже вкладати перший, який ділимо навпіл, ось таким чином. І резиночкою закріплюємо. Можна трошки витягнути, щоб воно таким було не пласким, а об'ємним. Далі відділяємо наступну прядь волос. Знову ділимо навпіл попередній хвостик і його закріплюємо в останній. Тобто так робимо через один хвостик до кінця. Беремо останню частинку волосся, ділимо передостанній хвостик і знову заплітаємо. Останній хвостик я просто розділила і резиночкою закріпила. Далі по довжині волосся робимо звичайні ліхтарики. Приблизно 3 см. І витягуємо пальчиками волосся. У нас буде десь по 2 фонарика. Далі відступили ще 3 см. Зав'язали резиночку і ще зробили фонарик. Чому потрібно використовувати ось такі резинові резиночки, щоб волосся не з'їжджало? Чудова універсальна зачіска вийшла під будь-який стиль одягу, і спортивний, і класичний.